В Україні буде своя бієнале. Це стало відомо сьогодні на прес-конференції в Арсеналі. В нас є дуже гарні художники та був запрошений найкращий куратор світу. Тож подивимось, що з цього вийде. У світі налічується велика кількість бієнале, однак Арсеналі долучиться до тих небагатьох, що зосереджені на музейному просторі. Це унікальний шанс для українських художників стати на один рівень з авторами, що визначають обличчя світового мистецтва. Це буде велика мистецька подія у світі, і починати потрібно, а починати завжди найважче. Я думаю, що зараз якраз і ми досягли тієї крапки кипіння, точки кипіння. І якраз на часі стане ця перша київська бієнале сучасного мистецтва «Арсенала 2012», як ми її окрестили, яка і допоможе переформатувати ту мапу культурного туризму. Чому ви обрали саме цього куратора для «Арсеналі»? Звісно, є топ-10 кураторів світу. І якраз Девід Еліот і входив в десятку найпотужніших світових кураторів. Україна має стартанути потужним проєктом. У планах організаторів «Арсенали» багато різноманітних заходів у сфері сучасного мистецтва України. Галерея «Сіті» вирішила поцікавитися ними більш детально. По составляющей, кстати, искусства, самого ресурса, ви будете работать с музеями, галереями, насколько я понимаю, и с одиночными художниками также. Да, поскольку этот проект, он такой, затрагивает философскую тему, конца, начала, возрождение определенное, обновление, цикличность вот в искусстве, проблема нового в искусстве. Тут будут, наверное, предложены и работы, связанные с новыми технологиями, безусловно. И уже сейчас вот у куратора Эллиота есть видение структурное, это видение этого вот цельного проекта. Ну что ж, самый час вернуться до найголовнішої персони, власне, куратора Арсенала Девіда Еліота, на якого лягла велика відповідальність гідно презентувати українське мистецтво. Я тут для того, щоб створити грандіозне шоу з прекрасного мистецького ресурсу, який має Україна. Створити продукт, який художня спільнота цієї країни і світу загалом знайшла цікавим і захоплюючим. Чи є у вас на поготові список тих, кого ви хочете бачити на бієналі? Так, але ще зарано про нього говорити, бо я поки не обговорював деталі з цими митцями. Найголовніше те, що ми маємо якісні чудові твори, а не тільки імена. Припустимо, що молоді художники, які побачать це інтерв'ю, захочуть спробувати стати учасниками Арсеналі. Як їм заявити про себе? Я ще не 100% ознайомлений з художниками нового покоління, але я буду вивчати це питання дуже уважно. В моїх планах оглянути арт-галереї, проконсультуватися з людьми, яких я знаю. Прислухатися, що вони рекомендують. Я буду спілкуватися з майстрами через інтернет. Якщо мені щось сподобається, я обов'язково завітаю до автора. Це складний, але дуже цікавий процес. Подібні глобальні заходи, як бієнале, у всьому світі підтримуються державою. Є навіть вислів, що бієнале як домашня тваринка. Якщо ти його взяв до себе, то ти маєш піклуватися про нього завжди. Цікаво, як на це правило дивиться наша держава. Це такий вагомий, такий важіль для спілкування людей, для спілкування національних культур. І те, що ми започатковуємо зараз, я впевнений, що це насамперед величезна відповідальність. Це величезна відповідальність перед всім мистецьким світом. Ми слово покладемо всіх зусиль для того, щоб підготуватися до нього якнайкраще. Сьогодні мистецький арсенал – це близько 10 гектарів унікального простору та велика команда арт-критиків, кураторів та мистецтвознавців, які працюють над популяризацією українського сучасного мистецтва. Планується, що після завершення будівельних робіт виставкова площа арсенала становитиме 63 тисячі квадратних метрів і стане найбільшим музейним простором у Європі. Запланована бієнале покликана зміцнити статус Києва передусім як одного з культурних осередків світу та сформувати образ України як розвинутої європейської держави.